Перше бойове хрещення було в районі населеного пункту Старобишево. На той момент мені було 22 роки. Це була третя хвиля мобілізації. Навчався я в технікумі, вже був на випускному курсі, і на одному з занять з допризивної підготовки юнаків до нас прийшов військовий комісар з пропозицією вступу до вищих військових навчальних закладів. І мене це зацікавило, я вступив на навчання до вищого військового навчального закладу. Після випуску, у нас випуск був в суботу, готували розрахунки, особовий склад для убуття в зону проведення на той момент антитерористичної операції. Я зрозумів саме перше, з самого першого мого бойового хрещення, я зрозумів, що таке життя, яке воно цінне. Та я зрозумів, що я відповідаю вже не тільки за себе, я відповідаю за підлеглим мені особовий склад. За все, повністю за все їхнє життя. Саме перше, найскладніше було в районі населеного пункту Старобишево. Тяжко було в районі Донецького аеропорту. Недосип, втома. В Донецькому аеропорту були артилерійські коректувальники, які коректували наш вогонь, відповідно, викликали наш вогонь по противнику. Військовослужбовці, які виконували бойові завдання в антитерористичній операції чи в зоні операції об'єднаних сил, отримують дані берети кольору полум'я. Це традиція, це гордість. Так, я й надалі проходжу військову службу Збройних сил України в 55-й окремій артилерійській бригаді. Бували хвилинки слабості, але брав себе в руки, згадував, як я й казав, текст військової присяги, далі продовжую служити. Ми є цілісна, недоторкана, суверенна держава. Ніхто, крім нас, не повинен вказувати нам, що нам робити, як нам робити, де нам робити, тільки ми.